Курсанти сухопутніх та морських спеціальностей, що поступили цього року на перший курс вищих військових навчальних закладів, присягнули Україні і її народові у вірності і честі. Вітали молодих воїнів з прийняттям клятви на вірність народові України і наші кореспонденти. Склавши вступні іспити та гідно пройшовши усі випробування первинної військової підготовки, на причалі практичної гавані Західної військово-морської бази для прийняття військової присяги на вірність українському народові вишикувалось 65 курсантів. Вчорашні школярі – в цей нелегкий для держави час вони зробили свій свідомий вибір – стати захисниками морських рубежів України. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Всього на перший курс факультету військово-морських сил цього року зараховано 105 курсантів. З числа тих, хто прийшов на навчання з військової служби, є й ті, хто брав участь у антитерористичній операції на сході нашої країни. На думку командувача вітчизняного флоту віце-адмірала Сергія Гайдука, це дозволить покращити рівень підготовки новобранців в цілому. 105 курсантів, які прийшли навчатися на перший курс факультету військово-морських сил, 11 мають досвід участі в антитерористичній операції. Це поєднання як знань, так і бойового досвіду, тому я вважаю, що у курсантів першого курсу, які набору 2015 року, є дуже серйозне майбутнє. Хочу побажати одне, щоб вони в майбутньому стали, знайшли себе в цьому житті і стали дійсними настоящими моряками, адміралами, флотоводцями і підняли статус військово-морських сил до міжнародного рівня. Звертаючись до присутніх, віце-адмірал Сергій Гайдук розповів про подальший розвиток факультету. Факультет військово-морських сил, який в перспективі зараз опрацьовується постанова Кабінету міністрів України, буде переформовано військово-морський інститут, а в 2018 році військово-морську академію з дислокацією в місті Одесі вимагає від вас хорошого навчання, високих показників військової дисципліні, в питаннях служби військ і в кінці кінців опанування той спеціальності, того факу, за яким ви навчаєтесь, щоб в майбутньому ви стали основою військово-морських сил України. Розділити з першокурсниками цю радісну та хвилюючу подію зібралися родичі та друзі. Кожен з них безумовно підтримує вибір юнаків, адже обов'язок справжнього чоловіка – боронити свій дім, свою батьківщину. Я теж служив, і син буде служити, так що бойового, як то каже, настрою, удачі і всього самого найкращого, мирного неба над головою. Серед цьогорічних новобранців – 16 випускників військово-морського ліцею, тож привітати своїх вихованців прийшли і викладачі навчального закладу. Нашим випускникам побажати 7 футів під килим, побажати їм, щоб вони вірно служили нашій батьківщині і стояли гордо на її рубежах. В добру путь! На завершення заходу під звуки маршів військового оркестру першокурсники вперше у своєму житті в парадних одностроях пройшли урочистим маршем зі зброєю в руках. Дуже пишаюсь цими юнаками. Керівний склад факультету та і ректорат академії, звичайно, за його допомогою, за допомогою командування військово-морських сил та керівництва Збройних сил. Ми виростемо з них настоящих, відданих державі юнаків, які з честю будуть служити на кораблях військово-морських сил. Тож бажаємо курсантам вдалого навчання та успішної офіцерської служби в мирному майбутньому.